здається, став головним терміналом нелегальної міграції в Україні. Тому що через нього проходить біля 100 тисяч осіб, котрі мандрують на Захід за кращим життям. І якщо там спіймають, це також не проблема. Тому що мігрантів відправляли додому саме за гроші Євросоюзу. Але з нового року цей клопіт стане нашим з вами. Тому що угода про реадмісію, тобто повернення нелегалів з ЄС до України, стає чинною. 4 роки тому Україна скасувала візи для громадян Євросоюзу. Зробили це добровільно, незважаючи на очевидні фінансові збитки. Торік Україну відвідало 9 мільйонів європейців. Якщо б для них консульський збір складав 35 євро, як для українців, скарбниця отримала б 315 мільйонів євро, за інформацією журналу «Гавред». Євробюрократи чемно подякували, але візи для українців не скасували. Правда, пообіцяли, спростять процедуру їх видачі. Перемови затягнулися на 2 роки. Головна вимога Брюсселя – передбачити в угоді реадмісію на жорстких для Києва умовах. Тоді, 2006-го, не стерпіли навіть зазвичай обережні дипломати. Європейська комісія не знайома з реальним станом речей в Україні, або вичерпала запас аргументів за столом переговорів, вносить зовсім неприйнятні для України пропозиції до угоди про реадмісію, які носять дискримінаційний характер. Заява представництва України при Євросоюзі, 2006 рік. Згідно з угодою про реадмісію між Україною і Євросоюзом, Україна зобов'язується прийняти усіх затриманих осіб, які нелегально перебувають на території Євросоюзу і потрапили туди через кордон Україна-ЄС. Політичний аналітик Андрій Мохник каже, фактично Євросоюз поставив умову – безкоштовні візи в обмін на нелегалів. Полегшений режим не для всіх, тільки студентам, журналістам, науковцям, підприємцям. Насправді українці, які останнім часом оформлювали візи, вони стикнулися з таким, власне, неприйняттям українців. Ще раз говорю про те, що ми отримали, так само, як і інші країни, не члени Європейського Союзу, і Росія в тому числі, угоди про спрощений режим лише в пакеті з угодою про реадмісію. Отже, або ми мали угоду про спрощений режим разом з угодою про реадмісію, або взагалі нічого не було. Борис Тарасюк готував договір про спрощений режим. В січні 2008-го його ратифікував парламент як невідкладний документ. Такий поспіх насторожив правих. Вони давно вимагали навести порядок в міграційній політиці. Натомість нові проблеми – годувати, одягати та відсилати додому порушників кордону. Лідер об'єднання «Свобода» Олег Тягнибок каже, потреби в такій угоді не було. Польща, Словаччина та Угорщина мали двосторонні домовленості з Україною, повертали нелегалів нам, але тільки затриманих на кордоні. Тепер прийматимемо зі всієї Європи. Оскільки саме 85% нелегальних мігрантів, які пізніше опиняються в Європі, проходять в Україну саме з території Російської Федерації і Білорусі, перед тим, як наша влада додумалася підписувати відповідну угоду про реадмісію, треба було підписати відповідні угоди про реадмісію з Білорусі і з Російською Федерацією. І тепер всі ті нелегальні мігранти, яких будуть відправляти з Європи, яких зараз виловлюють по цілій Європі, і не обов'язково ті, які з 1 січня 2010 року будуть потрапляти в європейські країни, але й не виключено, що ті, які вже років 5 знаходяться в Європі, ті, які зараз у Франції палять машини, ті зараз, які організовують депоші в Великобританії і в Італії, їх всіх направлятимуть зараз в Україну. І через те, що в нас немає зворотніх договорів про реадмісію, фактично вони всі мали би осісти тут, на території України. Ця влада фактично порушила абсолютно усі норми, моралі, принципів і зрадила національні інтереси української держави. Умовний маршрут нелегального мігранта такий. Скажімо, в'єтнамець хоче потрапити до Іспанії. Робиться через українську територію. На кордоні Польщі та Німеччини його затримують. Якщо Єврокраїна доведе, він перетинав Україну, його сюди і повернуть. Подальша депортація на батьківщину – клопіт Києва. За інформацією Державної прикордонної служби, квиток додому для одного нелегала коштує $1500-1500. Експерти підрахували, наступного року нам повернуть 150 тисяч порушників кордону. Бюджету це обійдеться в 150-200 мільйонів доларів.
Борис Тарасюк каже, боятися навали нелегалів не варто. Євросоюз спочатку має довести, порушник перетнув саме український кордон, а не білоруський чи молдовський. Не треба сприймати себе як людей, які не знають, як захищати інтереси держави. Справа в тому, що існує ціла система доказів, які мають бути наведені, і тільки в цьому разі українська сторона буде приймати таких громадян. З Тернополя до найближчого кордону 200 кілометрів. Голова обласної ради Олексій Кайда передбачає, нелегалів таки побільшає. Нас заспокоює, що ні, Євросоюз мусить довести, що перетнули кордон з Україною. Та на то вони і нелегальні мігранти, що в них не записано перетину. У нього що, на чолі стоїть штамп митниці української? Ні. На прикордонній Львівщині теж неспокійно. Депутат обласної ради Ірина Сех прогнозує, додому відправлять не всіх чужинців. Наприклад, цього року в Україні затримали 30 тисяч осіб. Повернули 400. Потім закінчилися гроші. Міжнародні експерти не виключають. Нелегали проситимуть статус біженця, щоб залишитися в Україні. Є три варіанти. Це повернення мігранта на батьківщину. Другий варіант – передача його країні, через яку він потрапив на територію України. Третій варіант – він залишається в Україні і просить статусу біженця. Георгій Геагорі, радник Міжнародної організації міграції. В період суцільної корупції за допомогою декількох свідчень, декількох довідок, налегали, і за допомогою наших чиновників, налегали можуть отримати такий статус біженця. Тоді вони можуть перебувати в Україні. Найбільш оптимальним варіантом для уряду стане імміграційна амністія. В принципі, Україну до цього готують вже кілька років. Європейські експерти неодноразово підкреслювали, Україні щороку потрібно залучати від 300 до 350 тисяч іммігрантів. Тижневі коментарі. Вересень 2009-го. Вірменка Джаваїр Арутюнян приїхала до України ще 7 років тому. Жили з чоловіком нелегально на Житомирщині. Народили дитину. 5 місяців тому їх спіймали.